І мільярдери цього тижня стали основними туристами маленького швейцарського Давоса. Сильні світу цього їли, пили, відпочивали і вирішували, як рятувати планету від криз економічних та соціальних. Ну а протестувальники у значно менш комфортних умовах нагадували їм, як далеко учасники Давоса від справжніх нужд простих землян. Про це Олександр Шилко. Кілька днів форуму і вихідні. Багато бізнесменів користаються цим тут, на одному з найдорожчих курортів Швейцарії. Його учасники ще мають можливість зняти краватку, вдягнути лижі і покататися на знаменитих швейцарських горах. Але не лижі тягнуть мільярдерів до Давосу, куди ще діставатися досить незручно – 150 кілометрів від найближчого аеропорту. Та бізнесмени не жалкують на цей час і кілька десятків тисяч доларів за участь, бо знають, що виграють більше. Таку кількість глав держав, понад 4 десятків, можна побачити хіба що на Генеральній асамблеї ООН. Різниця тільки в тому, що варяться вони в ці дні з представниками великого бізнесу – транснаціональних корпорацій. Протестувальники, до яких цього разу додалися і українські фемен, твердять, що купка багатіїв вирішує, як жити світовій економіці далі. І ці слова недалекі від істини. Звістку про критику з Європи українські бізнесмени отримали вже в Давосі і сприйняли її по-різному. Для Петра Порошенка це затягування із зоною вільної торгівлі. Це напряму б'є по його доходах та доходах сільськогосподарських підприємств. За його словами, зараз мито та акцизи на українські продукти майже 50%. Скажіть мені, за 48% можна конкурувати? А якби їх не було, скільки би це дало додатково об валютних поступлень, нових робочих місць? Тоді як для Олександра Ярославського, мільйонера з Харкова, претензії Європи його бізнесу не зачіпають. Ну, на мой бизнес, это к моему бизнесу никак не имеет отношения. То, что я послушал Виктора Федоровича, то я услышал, что, конечно, движемся мы по правильному пути. Віктор Янукович заявив, що Україна інтегрується до Європи через власноруч проведені реформи. Втім, у ведучого Олександра Квасневського одним із перших питань була справа Тимошенко. Діва Юлії Тимошенко. Скажіть, звісно, впечатлення з європейської сторони – це таке, що тут питання дуже політизовано. Віктор Янукович погодився із Квасневським, що статті, за якими засудили Тимошенко, застарілі. Журналістам він згодом пояснив, що їх відмовився скасовувати парламент. При цьому Віктор Янукович нагадав Квасневському, що проти Тимошенко є нові справи. Зараз підійшло таке час, коли українські слідчі органи почали розглядати ці питання, і вони будуть передані в суди в найближче час. Чи не головним своїм завданням українська делегація вважала пошуки нових постачальників пального в умовах надвисокої ціни на газ? Я багато разів сам собі задавав цей вопрос і задавав цей вопрос нашим російським партнерам і всім, хто мав до цього контракту 2009 року пряме відношення. Я задавав вопрос. Чому і за що наказали Україну? Віктор Янукович зустрівся з Ільхамом Алієвим з приводу постачання 5 мільярдів кубометрів скрапленого газу щороку. Саме підписання угоди відклалося. Натомість з боку росіян прозвучав оптимістичний прогноз. Його дав Олексій Кудрін, екс-міністр, але наближений до Путіна політик. І якщо Росія не буде використовувати силу або давити, то ми швидше вистроїмо відносини з нашими сусідами на нових умовах. Нам потрібно подолати комплекс Совєтського Союзу, і я думаю, що у нас дуже хороші перспективи. Давоський форум – один з найвигідніших майданчиків, аби дати сигнал одночасно політикам і бізнесу, зокрема про те, що Україна чекає від Європи участі в тристоронньому консорціумі з експлуатації української газотранспортної системи. Олександр Шилко, Ігор Ткач, ТСН «Тиждень», 1+1, Давос.